Готуємось. Готуємось до людських пірамід. І цей дядька, мабуть, внизу буде тримати інших, бачиш? Це домотали. Домотали, домотали. А чого вони такі? Що? Замотаними? А щоб спину не потягнути. Так, оце от команда буде будувати піраміду. Така зав'язана? Да. З шоломами, бачиш? Таня, це так не покоряє. Головний дрім. О, починається движуха. Ой, Федя, іди сюди. Вже поліз. Так на піраміду не треба. Смотрите, наверх. Давай снимай. Дом вверх смотри. Домик. Ой, маленька пандочка. Ой-ой-ой-ой. Прогуляємось просто. Перший Федька набіг.